Приїхав до міста, викрав кабель, здав його на металобрухт. У гонитві за легкими грошима за цією схемою у Полтаві працював 25-річний мешканець Чутівського району. 5 разів викрадав в течение 2 місяців. З люка відрізав, там завазив один люк, вони всі відкриті були, завазив ці люки, вирізав там кабеля, йшов до наступного, відрізав, витягував, притягував їх в посадку, обпалював і здавав на металоприйомку. Та цей бізнес довелося припинити. І все через ще одну крадіжку. Встановити особу зловмисника нашим працівникам в черговий раз допомогло відео камер відеоспостереження, які у даному випадку були встановлені в торговому центрі, де сталася крадіжка годинників. На відео однієї з камер спостереження оперативники змогли чітко розгледіти обличчя зловмисника. Завдяки цьому згодом встановили його особу та місце фактичного проживання. Наразі чоловіка затримали. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За крадіжку, скоєну повторно, йому може загрожувати покарання у вигляді арешту на 3 або 6 місяців, обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років.